Клянусь Богом, пушки зовут нас. Пойдем на гром канонады. С нами третья армия, наш долг. Не беритесь учить меня, генерал Жерар. Приказ, данный мне императором, держать шпагу в спину Блюхера. Если вы не собираетесь идти туда, то позвольте это сделать мне. Разделить мои силы? Франция повесит меня. І вона буде права. Я всіх вітаю. Ми продовжуємо нашу компанію чудової гри Наполеон Total War з Бондом Masters of Europe. Зводимо на датичну серії. Ми оголосили війну Гессен-Касселю. Так. Щоб прийти до Гановера. Не, велися, нам треба було краще взяти Клевмарк. І ми через це були в війні з нашими колишніми союзниками. З королівством Вюртемберг і Баварія. Ну, скоро вони самі пропустили нас миру. Часом недостосовка сил. Нею був відправлений на взяття Гессен-Касселя. А Луніколя Даву буде захищати Гановер разом з Жаном Батистом Бернадотом. Так, дохід 5000. Ми маршала Мюрата відправили в Сербію, адже турки оголосили війну Угорщині. Я віддав туркам Валахію, але я не готовий їм віддати Угорщину. Я просто симпатизую угорцям. Так, я краще там полсюди відправлю. Так от. Тож один сюди. Я ще досі встрігаюсь з баварців і тимберців. Вони можуть щось придумати. Так. Все є. Так. Це теж мені кораблі трубові. Ну що? Ходимо. А, до речі, наш імператор взяв Саксонію, Дрезден. Але ми втратили пару полків, не були знати високі бойові втрати. Тож їхні місця займуть піхотні полки середньої гвардії. Оба. Оце ти, Веллінгтон, попався. Засада. Що, ми їх переможемо, правда? Ех, до нього гвардії драгуни, не просто гусари щасі. Так що кіно то не будемо кидатися. Британці десь тут. Добре, у них така позиція, добре. Так. Знаєш, так би арту добре поставити. О. О, сюди. Це завжди буде обороняти. Ну, хай вас обороняти будуть хто. Так. Хорватські шасіри. Це наша перша бригада легкої піхоти. Ілірійські шасіри. Це наша друга бригада
легкої піхоти. На першу я брав буду йти іноземні війська. Будуть йти німці, мадяри, італійці. Також другу бригаду підсилять єгеря. Поварські. Знаєш, будуть йти наші основні сили. Ну, будуть йти таких колон. Так, то залізний маршал. Так, кіноту. Тисяча шасерів. А сюди гусаю. Ну що, розпочинаємо? Оба. Що, не вже прямо до нас? Спиною, ой. Ви мене балуєте, ні. А карти ще дістанете? Дістанете ще як. Добре. Четверта піхотна дивізія марш. Піхота під ці позиції, шасери сюди. Так. Так, ілірійці. А ні, все хорвати тут сюди. Ну, шасери, в принципі, правильно. Так, тепер сюди. Наступають наші колони. І от сюди гусаю. Добре, дай ще ядрами. Калапаті, стелі де! Венінгтон уже здоровий, та? Я радий. Орде де групе! Кавалері, о рапор! Так, наш залізний маршал. Так, стріляємо по гвардії драгунам. Гранадіє, теневу пре. Орде де групе! Так, що стріляєте? Марше! Oui, monsieur. Орде де групе! Атак де групе! Маршал! En avant! Le plus vite possible! Quels sont les ordres, monsieur? Сюда стреляйте, прошу. Все. En avant. Attendez vos commandements. Fusiliers. Préparez-vous à engager le combat. Marche rapide. Une presse en les ordres. Orde de groupe! Oui, monsieur! Tout.
Ordre de groupe. Все, назад, назад, назад. Гвардії драгуни. Все. І гусари відступаємо. Добре, назад. Будемо брати кількість тут. Зараз закон.
Сюда. Але краще отак відступимо. Бігом! Ой-ой! Тільки біжить! Все, пора. Б'єм ворога! Ну да, Венік, я тебе не випущу. Не дай тебе випущу. Oh!
Nice. Касселя і розбити його. Після цього воюємо з прусаками, створюємо Польщу і йдемо на Росію. Мир. Блін, я тобою мир підписав. Собака дика. Ну, хоча то й добре. Буду сил так багато відволікати на тебе. Не вийшов сам. Давай назад сюди. Так. Стоп. Гусари. Так, доходимо до цього моста. Дальше. Гусари до тебе. Драгуни. Тож тобі. Що я даю тобі? От так. Що
Саксонія, Саксонія точно буде повстання. Треба готуватись його душити. А, я ще їх податки варто звільнив. Давайте я пройду сюди до гур. Так, що в нас тут? Що, давай торгуватись. Мені зайві гроші не помішають. Зайві грошей ніколи, в принципі, нема. Пише 4 ходи. Через 4 ходи, доки вони дійдуть. Корсиканські тірольєри. Вас мало, я думаю, коли вас тиснути так. Ой, наша війна з турками, то взагалі класно, так? Добре, добре. Готуємося конкретно. Престиж, престиж, що мені з того престижу? Кидрич. Ну і ще всі, крім Прусак. Ну, просто таку армію за боцію. Ну, що б тебе? О, з нею будуть гарні баталії. Ну, те, що ми розбили Веллінгтона, це взагалі супер-пупер і так далі. Саксонський корпус взагалі буде файно. Так, давай на їх. А я навіть цього не закінчувати. Давайте до наступних зустрічей.